Нарешті я вже вирішила всі свої справи, які мала у Львові. Знаєте, такої, як не знаєш, куди йти. Але запитала людей, скерували туди-сюди. Одним словом, язик і очі заведе, де хоче. Зараз буду йти на маршрутку, та й вже буду їхати додому. За той час, поки я у Львові бігала по своїх справах, я вам скажу, то вже і сніг перестав падати, і вже починає виходити сонечко. Вже стала така гарна погода. Маю вам помило. Зараз почуєш, що будете їли? Та певно, що буду їла. Це любите, вітаміни. Любите, правда, такі? Ну, самі вітаміни. О. Правильно я чищу чи неправильно? Правильно. Але ви таке розумієте? Та розумієш, бо я вже то переїла купу того помила. Серйозно? Що це? О. Будемо ділити по системі кільце. То є типа кільце. Кільце. І ділимо на дві частини, так? Я розділив. Та ось частина ваша, та ось частина моя. А Оксані не лишимо? Оксана, ні. Оксані нема, Оксана не хоче. Я маю на увазі, що по часу ми поділив. То є ваше, то є моє. Ну, най буде. Давай. Видите? Але чесно, ви не образите, все нормально? Ну, якщо по половині, я ще не образу. А то видите, то по половині, то ваша половина, а то моя. Машинка вже поправила, з бабою йдемо, повісимо прання. Поїли, все нормально? Та де поїло, воно перекусило. Вище я не той крипів, то їм. Та ясно, я знову сніг пішов. То сонце світить, то якісь крупинки йдуть. Прощі називали марчові планіти. Але ще знаєте, як кажуть? Кажуть, що ви як бузьки прилітаєте, я колись бузьки бачив. Коли то було, як Марія була? А, що бузьки приносять сніг? Так, да, ви то знали? Я знала. О, я вам хотів то повісти, але ви то саме знали. Та я старша, як ти. На скільки? На пару років. Зовсім на пару. Так. А чого то в нас прийняти, що не сохне? Ванів. Що, познімали були чи що? Ну, а я... То вже йде. І щось файне несе. Ну, я все ж файне мушу нести. Все затариш, я не знаю. Ти як без Львова їхала? Що ж взяла сира молочного? Взяли коробочку ще. Та бабі сир треба їсти. Я зміцнення кості. Ну, а як? Ну? Тобі треба теж їсти на твої кості. Скоренько вдалося, вже думав заводити машину, ти то раз вже то давайте сумки. Набери. Не звідти, вже я сама. Я сама не думала, що я встигну на маршрутку, але дивлюся, що є час, то й думаю, то й... Ще сьогодні хочу почистити свою пральну машинку, запланувала собі. Знаєте, завжди беру ось такий засіб для чищення пральних машинок. Вже навіть наших багато підписників пишуть, що вони користуються і всі дуже задоволені. Я завжди собі беру два пакетики, бо ним можна чистити не тільки пральну машину, а також електричні чайники і навіть посудомийні машинки. Потрібно мені поміняти в ключах від машини батарейку, вже сіла. Машина в мене Volkswagen Tiguan. Зараз подивимося, як її поміняти. Відкриваємо. Так, тут з цієї сторони легенько натиснули, о, ну і щолкнулося, і витягнули. Беремо ножик, взяли батарейку, о, вже вона вискочила. Тут є нова батарейка, Duracell, та й вставляємо. Так. Тут є такий типа вусик, треба прижати легенько, щоб файно вставити. І закладаємо назад. Спочатку ззаді, притиснули, защелкнули, все. Трика поміняна. Дуже легко і просто. Фактично сам перший раз міняв. Летіснув. На вулиці зима дубль енний. Не відходить від нас,
хоч би що, падає сніг. Ой, ще щось на нас є якась сніжиночка. Я вже встигла прийти додому. Думаю, щось може то треба йти готувати їсти, але потім я згадала, що я на марафоні схуднення, який ще поки що в мене триває, тому думаю, йдемо. Вип'ємо якогось легонького йогурта. На тому буде досить. Добрий день. Ви куди? Я їду підробляти трохи няньок. А на таксі маєте гроші? Там все з вами розрахують, коли ви доставите няньку на місце вже. Ясно. Знаю я такі розрахунки. Вся буде розплата там. Їдемо до дочки Марії і до тадечка нашого. Тадечок вже за нами скучив і дзвонить. Діду з бабою, давайте до нас скоренько. А як же? Весь немає з ким бавити. О. Та й ми їдемо. Добре, їдемо з Богом. А нас вже зустрічають ручками. Ай, все тіше, дивись, Оксан. Тут є маленький. Зайчиня, ти вже все скучив? Такий щасливий, як не знати, що хто приїхав. Я. А твої найрідніші люди приїхали, там важі будуть, та ще шкло витримає. Зараз вже йдемо, все йдемо. Дечик нас вечеряє, баба годує. Така пізна вечеря, чи то ще не пізно? Ну, я ще трошки побігаю, а потім не піду спати. Давай, бабу, скорше, та бо баба запомалу дає, дитина хоче їсти. Правда? Ну, що би ти так їв? Та чекай. Ну, на бабу. Хто на бабу махав? Нечемна баба. Нечемна баба. Витри, щоб він був симпатичний такий. Пацан пацанячий. Що? Що тут є? Дрібочок є, дрібочок. Що я вже забрала? Купай, купай дідове. Ай, пасно, тадайчик, ну, тадайчик, дідовий, молодець! О, зробили, дідовий, так! Оп! О, пані хлопчик! Ще раз, дідовий! Так! Кутовий! Дім кутовий, так? У нас вечірній футбол! Пеналька! Давай, бий, дідовий, пеналька! Давай, тадайчик, купай! Молодець! Гол! Файний хлопчик, ще раз! Молодець! Бабі! Все. Тепер бабі! О. Баба Тадечку! Ай! Пропустив! Ой, де він дівся? Страшні футболісти!